Вот мне просто неимоверно повезло. Здесь на форуме я увидела живого Владимира Петровича со своими книгами. Сейчас попытаюсь взять интервью. Пане Володимире, добрий день. Добрий день. Алло. Українське видавництво до вас на інтерв'ю. Зараз прийду. Секунду. У мене до вас сьогодні таке питання. Зразу кажу, що я корінна львів'янка в семи поколіннях, в семи, тобто з діда-прадіда. І сьогодні я бачу на фейсбучку, в інших інтернет-просторах, що 17 вересня, це така дата, така спірна, да? Я особисто вважаю, що тоталітарний режим, тоталітарний Гітлер з тоталітарним Сталіном, тоталітарно напали на нещасну Польщу і заволоділи її територіями. А ваша думка з цього приводу? Та я дуже радий, що абсолютна більшість гостей міста Львова і, напевно, що вже велика сцена львів'ян не пам'ятають, що таке 17 вересня. А ті, хто пам'ятають, мають пам'ятати, що це дата окупації Західної України, Галичини і Львова комуністичним Совєтським Союзом. Так що інакше от, це я пам'ятаю і погоджуюся. Скажіть, будь ласка, а як тепер відновити справедливість? Продовжуйте говорити про те, що справді це було. Вже багато зроблено, і вже, слава Богу, міф про це Золотий вересень і так далі, це вже все відійшло в минуле. Тобто повертати Польщі, ні? Звичайно, що ні. Це давній український край, він має залишитися Україною, він джерело всього українства. Я дуже вам вдячна, дуже приємно вас побачити у Львові. Дякую.